Це Білецька сільська рада. Фахівчиня зв'язків з громадськістю ради Тетяна Цаволик розповідає, в той момент, коли Дмитро Малик спілкувався з секретаркою, була в іншій частині будівлі. Коли приїжджала сюди швидка і поліція, його взагалі не було в цьому приміщенні. І він дізнався від нас, від працівників, що тут таке відбувається, що тут приїхали. Тобто ми самі не розуміли, що тут відбувається, чому приїхала ця швидка. Голова сільради Дмитро Малик каже, працівницю не бив. Сьогодні відбулася провокація проти мене. Будучи я в екологічній інспекції, мені працівники подзвонили, що приїхала міліція, швидка, забрали секретаря ради і сказали, що я її побив. Такого не було. Я дійсно був в неї в кабінеті, хотів забрати рішення сесії для підпису. Вона закрила двері, але я її навіть не зачіпав. Я не можу говорити, що я побив, побої вона поїхала знімати. Я таке не можу зробити. Я в житті нікого не бив і навіть не можу підняти руку на жінку. На запитання, чи були раніше конфлікти в нього з Оксаною Бачун, голова відповів так. Конфлікти були, тому що вона навіть неправомірні рішення писала, розумієте? От і з-за того виникли конфлікти. Навіть подав на неї позов в суд. В неї було підроблено рішення виконкому. Депутатка Білецької сільради і дружина сільського голови Оксана Малик каже, Оксана Бачун вже не вперше викликає швидку до сільради. Десь минулого року в травні я намагалася цей конфлікт якось вирішити і підійшла до Оксани Ярославівної в кабінет і просила її, і розмовляла з нею, і десь ми спілкувалися разом про те, щоб можна було знайти з нею компроміс. І коли я вийшла, через 10 хвилин мене повідомили про те, що я довела її до сердечного нападу і вона вже знаходиться десь на швидкі. Ми зателефонували до секретарки сільської ради Оксани Бачун. Коментувати цю ситуацію вона відмовилася. Я не буду нічого відповідати. Василь Малко – директор комунального підприємства при сільській раді. То однозначно, що конфлікти вони є, вони присутні постійно. Тобто голова, в нього одне бачення, а в більшості депутатів і секретаря в тому числі інше бачення того всього, що, наприклад, відбувається в нас в громаді. Сьогодні зранку, як то все відбувалося в кабінеті, в неї в кабінеті, то вона так чули, ті працівники, які були в сусідньому кабінеті, то вони чули, що вона так до нього казала, що не присягайте до мене руку. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.